Загроза здоров'ю миколаївців чи хибна тривога? Колишня співробітниця Миколаївської обласної інфекційної лікарні б'є на сполох. Вона стверджує, що лікарня зливає інфіковані рідкі відходи в міську каналізацію. І це не галасливі заяви. Жінка має певні документи, які надала нашій знімальній групі. Ірина Фінкель пропрацювала в інфекційній лікарні 28 років. Жінка впевнена, що застаріло лікарняне дезінфікаційне обладнання недостатньо очищує нечистоти, котрі зливають до центральної каналізації, а потім вони потрапляють до міських водоймів. Воно все стоїть розібране. І я ж говорю, єдине, що проводиться, це обробка хлором. Хлором можна і вдома обробити. Не обов'язково. А відсюди йде дуже багато всяких нечистот и тому подобное, потому как тут поступают больные с непростыми диагнозами, с инфекционными, поэтому очистки, то есть как, таковой, которая должна быть, ее нет. До речі, колишня співробітниця інфекційної лікарні не єдина, хто зацікавився ситуацією у медзакладі. Прокуратура Миколаївської області відкрила кілька кримінальних проваджень проти головного лікаря Володимира Бута. Вот последнее, что я получила из областной прокуратуры, что 23 сентября на него заведено криминальное провадження по статье, сейчас скажу какое, 191 части 4, главный лікарь Миколаївської обласної інфекційної лікарні шляхом зловживання службовим становищем заволодів бюджетними коштами у великому розмірі. Незважаючи на всі проблеми лікарні, наразі треба пам'ятати, що окрім людських природних потреб, в ході лікування з'являється ціла низка інфікованих біологічних та медичних відходів, потрапляння яких в навколишнє середовище без спеціальної дезінфекції та очищення може призвести до серйозних негативних наслідків. Ми знімаємо біологічну очистку, тобто це звичайний пункт дезінфекції. Ну там своя, звісно, є схема определена. А саме? Поступает на очистные, на колодезном канализация. С колодца идет на аэратор, смешивается все это. Вот, с аэратора идет на колодцы, в которых у нас добавляется хлорка. И потом уже, когда обработала все, идет в городскую сеть. То есть уже идет очищенная. Через двостороннє агресивне середовище дезінфікаційна система виглядає трохи лячно, але люди, які її обслуговують, стверджують, що все працює як треба. Звісно, всіх цікавить питання, хто ж контролює рівень очистки нечистот. У нас двойний контроль качества нашої діяльності – це санепідемстанція, на що є записи, вот, проверяють нас кожен понедільник, і наша бак-лабораторія також бере ці записи і веде журнал. Наразі звернення стосовно імовірної інфекційної та екологічної загрози відправили від імені Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів до Миколаївської обласної ради. І зараз воно подорожує місцевими інстанціями. Та хвилюватися нічого. Навряд чи Миколаївська санепідемстанція допустить в місті екологічний колапс. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.